Запис чергової розмови чоловіка, голос якого схожий на голову Держбюро розслідувань Романа Трубу, опублікували в телеграм-каналі «Трубу прорвало». Очільник Держбюро нібито обговорює із заступником керівника Офісу президента Андрієм Смирновим справу проти Олександра Єфремова, якому Генпрокуратура закидає фінансування терористів на Донбасі. Ось можемо послухати. Якщо ти будеш в понеділок, то можна зустрітися. Давай. Я в неділю вже буду в Качері. У мене в понеділок дуже важливий суд у Єфремова. Чого так тримають тут? Ізмініть міру і далі суд ми раз блокуємо і поїхали на апробус. Там другого варіанту. Через три дні, ось після цього запису, 22 липня, суд звільнив Єфремова з-під варти та помістив під домашній арешт. 19 вересня його ж скасував. Олександра Єфремова затримали в аеропорту Бориспіль 2016-го, коли він, нагадаю, за даними Генпрокуратури, намагався вилетіти до Відня. Його звинувачують у державній зраді, організації захоплень будівель обласної адміністрації та СБУ в Луганську 5 років тому, а також сприянні створенню і діяльності самоназваної ЛНР. Єфремов провину заперечує. Ми хотіли отримати коментарі Романа Труби і Андрія Смирнова, чиї голоси схожі на ті, що звучать на записі. Вони на дзвінки не відповідають. Речниця Держбюро розслідувань Анжеліка Іванова нам розповіла, раніше Роман Труба коментував попередні аудіозаписи. Тоді він сказав, голос, можливо, його, але таких розмов не було.